Я такий вислів в християнстві, що якщо ти не хочеш зустрітися з дьяволом на протязі дня, то зустрінься зранку з Богом. Вітаю, друзі! Сьогоднішня обітниця записана в книзі Якова із 4 розділу 7 вірша. Написано так: «Тож підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, той утече він від вас. Наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас. Очистіть руки грішні та серця освятіть двоєдушні». Отже, перше, що ми маємо виконувати в своєму житті, щоб ця обітниця вона виконалася, написано «підкоритися Богові». Сьогодні люди, ніхто не хоче коритися, діти не хочуть коритися батькам, жінка не хоче коритися чоловікові, чоловік не хоче коритися Богові, люди не хочуть коритися владі, хоч написано «всяка влада, вона єсть від Бога». І це прояв нашої гріховної людської натури, яка не хоче коритися. Але, друзі, ми маємо коритися Богові. Ми до цього призвані. Бог хоче від нас покори нашої, щоб ми умерщвляли свої плотські земні бажання і корилися йому. Марія колись сказала: «Ось я раба Господня, нехай буде мені по слову твоєму». Друге, що ми маємо виконувати, це спротивлятися дьяволові. Ми маємо чинити опір. Ми повинні для того, щоб устояти в нашій вірі, в нашому земному шляху, залишитися вірними йому, ми маємо чинити опір. Христос перед тим, як мав виконати земне служіння, він був відведений у пустиню, і там ворог його спокушував, дьявол його спокушував. І Христос дав йому мощний опір. Він вийшов переможцем у цій битві. І ворог відійшов від нього. Але він написано, он отошел от нього на время. І через деякий час він опять підходить, він опять спокушує. І на протязі всього земного життя ворог спокушував Христа, щоб Христос відрікся, щоб Христос не зробив акт викуплення, і люди не мали спасіння. Ще одна обітниця, яка записана: «Наблизьтесь до Бога, той Бог наблизиться до вас». Якщо ми будемо роздумувати над тим, як нам якомога максимально наблизитися до Бога, то Бог буде наближатись до нього, вірніше, до нас. Народ ізраїльський, він бачив руку Божу, бачив чудеса Божі, але при цьому він не був покірний, і він не старався наблизитися до Бога, хоч Бог наближався до нього. Тому, друзі, це нелегко, і хай нам Бог поможе в цьому, щоб ми залишалися йому вірні, щоб ми перебували в Слові, щоб ми наближалися до нього, щоб ми спротивлялися дьяволові і були покірні йому. Перебували в Слові, читали Слово, розмишляли над ним, перебували в Дусі. Написано, що кажуть, ніколи не пізно читати Біблію, а якщо пізно, то включіть світло. Божих всім благословінь. Будьте благословенні. Амінь.